Доброго дня. Розпочинаємо круглий стіл щодо Корюківської трагедії. 1-2 березня 1943 року в селищі Корюківка Чернігівської області угорськими і нацистськими карателями було знищено близько 7 тисяч мирних мешканців. Розстріли українців і спалення села, зараз це місто, слава Богу, відновилося, відбувалося 80 років тому у помсту за напад на угорський гарнізон радянських партизан, діями яких керувала Москва. У зв'язку з 80-річчям Корюківської трагедії та підготовкою на державному рівні відзначення 1 березня Дня пам'яті жертв української Корюківки як наймасовішого знищення мирного населення у роки Другої світової війни, історики, воєнні і правові експерти презентують свої дослідження і оцінки цієї трагедії на круглому столі, на якому обговоримо злочини СС, угорської і радянської армії, колаборантів і НКВС, гідне покарання воєнних злочинців і вшанування жертв у тій і сучасній війні. Перше слово надаємо Богдану Черваку, першому заступнику голови Держкомтелерадіо України, голови ООН. Прошу. Дякую. Усіх вітаю. І насамперед хотів би відзначити важливість і актуальність теми, хоча, на моє переконання, для широкого загалу таке словосполучення, як «Корюківська трагедія», мало що говорить на превеликий жаль. Це свідчення того, що питання історичної пам'яті, які є ключовими для європейських націй і європейських держав, для української держави стає актуальним тільки сьогодні. Особливо в контексті сучасної війни, яку московити розпочали проти української держави, апелюючи, власне, багато в чому до питань, пов'язаних з історичною пам'яттю, зокрема, подіями Другої світової війни. Коли йдеться про Корюківську трагедію, то, на мій погляд, вкрай важливо зрозуміти витоки цієї небувалої жорстокості, яка спричинила фактично геноцид українського населення у Чернігівській області, оскільки відповіді на це питання буде завжди залишатися у фокусі уваги, коли ми будемо аналізувати, а що ж, власне, відбулося. У 1939 році у зв'язку з розпадом Чехословаччини на території сучасного Закарпаття були проведені демократичні вибори, в результаті яких перемогла партія «Українське національне об'єднання», депутати якої проголосили Карпатську Україну як незалежну державу, ухвалили її конституцію і сформували основні органи державної влади. Одразу після цього 100-тисячна окупаційна угорська армія, як союзник нацистської Німеччини, перейшла кордон і розгорнула каральну операцію на Закарпатті. Головний бій відбувся на Красному полі неподалік Хуста, де угорська армія зіткнулася з першим серйозним спротивом. Упродовж кількох днів Карпатська Січ, армія молодої країни, тримала фронт, але сили були нерівні і українці програли в бою. До речі, січовики-українці стали першими європейцями, які зі зброєю в руках виступили проти нацизму. Після поразки на Красному полі вцілілі підрозділи Січі відійшли в гори і продовжували партизанську війну. Окупаційна ж влада діяла жорстоко, як під час геноциду. Без суду і слідства, тільки за підозру до Карпатської Січі і ОУН, угорські терористи розв'язали етнічні чистки в Діброві, Бороняві, Тячеві, Чинадієві, Перечині, Квасах. При цьому терористичні групи бойовиків вривалися у госпіталі і лікарні, убивали українців прямо у ліжках на операційних столах. Усіх, хто вцілів, завезли на Верецький перевал, де разом із польськими прикордонниками розстріляли. Загальна кількість розстріляних сягнула 500-600 українців. Вбивали священників,
Так у селі Грушові під час служби був заарештований, а згодом розстріляний місцевий священник Купар. Жорстокого переслідування зазнали ченці ордену святого Василія Великого. Загін угорських бандитів вдерся до Імстичівського Василіанського монастиря, обстрілявши його з кулеметів. По всій території Закарпаття мадяри створили мережу тюрем, які вже через декілька днів були переповнені в'язнями. Концентраційні табори для полонених січовиків відкрилися в Тячеві, Великому Бичкові, Хусті, Чинадієві, Мукачеві, Кривій біля Хуста, Рахові, Сваляві, Воловому, Великому, Березенові. При цьому окупанти ніколи не приховували, що їм йдеться про тотальне викорення українців з їх рідної землі. Як відомо, сучасний уряд Угорщини неодноразово закликав вшанувати в лапках героїв, які у Другій світовій війні боролися за Угорщину на Дону. Нагадую, на Дону у 1943 році була вщент розроблена так звана Друга угорська армія, яка у складі нацистських військ вчинила страшні злочини проти мирного населення. Фактично, угорський уряд такою заявою визнав своє правонаступництво із державою, яка у роки Другої світової війни виступала на боці Німеччини. Що ж, врешті це справа угорського уряду і угорського народу. Однак після такої заяви Угорщина має нести пряму відповідальність за військову агресію проти Карпатської України у 1939 році, а також злочини, які були вчинені на окупованих українських землях сучасного Закарпаття. Сьогодні Угорщина воліє не згадувати цієї сторінки українсько-угорських відносин та своєї ганебної ролі в ній. Натомість Будапешт вирішив, що може принижувати Україну, бо на його боці Москва. Будапешт не приховує, що мріє про Велику Угорщину і вважає, що настав час про це сказати вголос. Угорщина заговорила з Україною мовою ультиматумів і в хамській манері. Будапешт вийшов на слизьку дорогу оскаженілого шовінізму. Але від цього є ліки – український націоналізм і Збройні сили України. Маємо свій рахунок до мадярів. В української держави сьогодні є всі підстави вимагати від Угорщини моральних і матеріальних компенсацій за події 1939 року. Більше того, це наш обов'язок перед пам'яттю героїв, зокрема карпатських січовиків і оунівців, без слідства і суду, розстріляних угорськими окупантами на Верецькому перевалі. На мою думку, події Карпатської України, зокрема придушення Карпато-Української держави, яке відбулося у 1939 році, і було цією мотивацією, яка згодом спонукала вже під час подій Другої світової війни на території Великої України до тих злочинів, які ми сьогодні називаємо Круківською трагедією. І за це сьогоднішній угорський уряд, сьогоднішня угорська держава має відповісти. Дякую. І вам дякую, Богдане Остаповичу. Як одному з очільників Держкомтелерадіо України доцільно розглянути і сформувати групу по складанню підручника з історії Угорщини, історії Росії, наших угрофінських сусідів, бо люди не знають от всіх цих подій, які, в принципі, маємо обговорювати на лекторіях, круглих столах, і так, як ми зараз це робимо. Тому, в принципі, зараз хотів би надати слово Людмилі Олексіївні Бабич, яка з Корюківки, як директорка Корюківського історичного краєзнавчого музею, має розповісти про саму трагедію, яка відбулася якраз 80 років тому, коли партизанський загін офіцера НКВС Олексія Федорєва напав на той гарнізон, де стояли угорці і німці, і після цього відбулася каральна акція. Будь ласка, пані Людмила, вам слово.
Шановні учасники зібрання, 80 років відділяє нас від трагічних подій 1943 року в місті Корюківка Чернігівської області, пов'язаних з періодом нацистської окупації. Сьогодні ми разом з вами згадуємо і сумуємо за своїми земляками та рідними. На основі порівняння наслідків відомих каральних акцій нацистів щодо цивільного населення окупованих територій Радянського Союзу та європейських держав зроблено висновок, що здійснена в березні 1943 року каральна операція в українському містечку Корюківка була найбільшою за кількістю жертв в роки Другої світової війни. За міжнародним правом дії карателів у Корюківці 1, 2, 9 березня 1943 року кваліфікуються як злочин проти людяності. Причиною цього злочину стала діяльність радянських партизанів та колективна відповідальність місцевого населення перед гітлерівською владою. Заків обласної комісії про звірства окупантів у Корюківці, складено відразу після звільнення Корюківки 21 вересня 1943 року, на момент приходу Червоної армії у місті Корюківка малося 105 жителів, це з довоєнних 13 тисяч, і близько 20 будинків, придатних до житла, з довоєнних 1300. Загальна кількість жертв 6700 осіб, встановлено імена 1490 загиблих, решта залишилась невідомими. Аналіз скорботного списку показує, що нацистський окупаційний режим у боротьбі з партизанами знищив 704 дитини віком від немовлят і до 16 років. За іншим підрахунком, 1097 осіб жіночої статі від немовлят до людей похилого віку. Судмедексперти встановили, що смерть було заподіяно шляхом розстрілу з автомата, розстрілу із танкового кулемета, фізичного насильства тупою зброєю, з розробленням кісток черепа та хребцевого стовпа в шийній ділянці, спалюванням живих людей. За 80 років після знищення Корюківки вдалося встановити поіменно тільки 1893 жертви. Актуальність дослідження поховань жертв Корюківської трагедії полягала в тому, що складовою частиною виступала пам'ять про знищене цивільне населення міста Корюківки. Важливим результатом пошуково-дослідницької діяльності було встановлення невідомих місць поховань жертв трагедії як джерела вивчення нацистського злочину. У 2012-2013 роках товариством спеціалізована організація «Військові меморіали» та Корюківським історичним музеєм була проведена робота по виявленню та ексгумації останків жертв березня 1943 року. Матеріали досліджень підтверджують, що знищення мирних жителів відбувалося перманентно на всій території міста Корюківка шляхом розстрілу жителів і спалення їх в будинках та надвірних будівлях. Після відходу карателів місцеві мешканці, які встигли покинути містечко, повернулися і поховали загиблих. За свідченнями очевидців, багато тіл повністю згоріло, і жителі ховали їх попіл та обгорілі останки. Поховання здійснювалися безсистемно, в основному поблизу місця загибелі. Місцеві жителі на більшості могил встановлювали пам'ятні знаки. У той же час відзначені випадки, коли родичі встановлювали пам'ятники кінотафи загиблих, тіла яких знайти не вдалося. Таким чином, на обійстях та околицях Корюківки розміщувалася значна кількість поховань жертв Корюківської трагедії. В окремих випадках первинні поховання останків загиблих відбувалися протягом великого проміжку часу. Це пов'язано з відбудовою міста, коли загиблих знаходили при розчищенні руїн. Більшість поховань створювалися стихійно, належне позначення і фіксування не проводилося. Відповідно, багато поховань з часом були втрачені. Тому можна стверджувати, що значна кількість останків жителів, які загинули під час трагедії, вже не може бути виявлена, тому що місце їх поховання, втративши зовнішні ознаки, відійшли під райони забудови відновленого міста.
На підставі матеріалів досліджень зроблено висновок, що перебіг Корюківської трагедії відповідає описам письмових джерел. Усього було досліджено 67 об'єктів та виявлено 265 мирних мешканців міста Корюківка. З них встановлено імена тільки 120 осіб. У повоєнний час органами влади та громадськістю здійснена певна діяльність щодо вшанування пам'яті жертв гітлерівських окупантів. У центрі міста Корюківки є пам'ятник меморіал, у місцевому музеї експозиція. У першій половині 80-х років ХХ століття був уже погоджений проєкт меморіального комплексу 256 спаленим селам і містам України в Корюківці. Після Чорнобильської катастрофи цей проєкт було згорнуто і забуто. 2011 року, згідно указу президента України про заходи в зв'язку з 70-ми роковинами трагедії та відповідних постанов Верховної Ради та Кабінету міністрів України, визначено вшанування жертв Корюківської трагедії на державному рівні як складової державної політики національної пам'яті. 2012 року створено комунальний заклад музейно-меморіальний комплекс пам'яті жителів населених пунктів України, знищених нацистськими окупантами Чернігівської обласної ради. 2013 року розпочалось будівництво музейного комплексу. Тут же відбулось перепоховання ексгумованих 265 останків жертв трагедії. На виготовлення проєктної документації та спорудження першої черги меморіального комплексу було виділено майже 2 мільйони гривень. За задумом проєктантів, даний музейно-меморіальний комплекс мав стати місцем вшанування жителів всіх населених пунктів України, які були знищені під час Другої світової війни. На жаль, починаючи з 2014 року, кошти на будівництво не виділялися, а вже споруджені об'єкти почали руйнуватися. Перспектив добудови музейного комплексу сьогодні я не бачу. Про Корюківську трагедію та історичну пам'ять про неї в Україні вже написано чимало, але хочу особливу увагу звернути на збірки документів і матеріалів, випущені в 2010 році, це Корюківка 1943 рік, та збірник документів і матеріалів «Корюківська трагедія 1943 року. Усна історія». Мартиролог встановлених, це мартиролог встановлених жертв Корюківської трагедії та збірка документів і матеріалів. У порядниками цих всіх збірок є представник Інституту національної пам'яті Чернігівської області Сергій Будков та працівники музею, директор Людмила Бабіч та науковці Тетяна Макаренко та Оксана Толкачко. У мене все. Дякую за увагу. Щиро дякую. Розуміємо, що керівництво Чернігівської області, яке, ну, на жаль, з деяких фінансових причин не може уділяти стільки коштів і уваги до меморіалізації комплексу. І те, що в планах у Українського інституту національної пам'яті і у уряду є проєкт створення пантеонів видатних земляків і героїв, це важливо. В кожній області такі пантеони після цієї війни, ну, планується створювати і згадувати попередні покоління. Зараз слово Сергію Лазаревичу Лаєвському, директору Чернігівського обласного історичного музею імені Тарновського, ну, з доповіддю по свідченню жертв та дослідженням воєнних злочинів у Корюківці і в Чернігівській області в 1941-43 роках. Радий бачити і чути. Пане Сергію, вам слово. Доброго здоров'я, шановні учасники сьогоднішнього обговорення. Я дуже радий, що маю можливість долучитися до нього. І насправді питання Корюківської трагедії протягом багатьох років, коли почали про це згадувати, причому згадувати не просто поміж собою,
а і на державному рівні, воно стосувалося в основному одного аспекту – визначення ролі нацистських окупантів в цій трагедії. Ну, крім того, визначення ролі партизанів. Але майже ніколи ця трагедія не розглядалася з точки зору причетності Угорщини. Саме нацистська Угорщина має нести повноту відповідальності за вчинення злочинів проти людяності як в Корюківці, так і на території Чернігівської області, в інших населених пунктах. А свого часу присутній тут в студії пан Віктор Моринець на підставі документів підготував та упорядкував книгу «Чернігівський процес». Ось вона переді мною, ця книга, яку він люб'язно передав нашій бібліотеці. На підставі матеріалів цього процесу ми можемо побачити не тільки широту злочинів угорців на території Чернігівської області проти мирного населення, але і відчути, знаєте, такий головний біль. Мова йде про зло, яке не було засуджене і не було покарано. І як наслідок всього цього, ми бачимо реабілітацію злочинців владою Угорщини, яка начебто вирвалась із радянських ощад, оскільки вони були реабілітовані Росією. І ми сьогодні бачимо ту велику любов Угорщини до всього руського міра, частиною якого, очевидно, вони себе вважають. Я не буду окремо сьогодні зупинятися на подіях, власне, Корюківки, а хочу звернутися до такого джерела, як усна пам'ять. Моя мама, яка народилася у 1936 році в селі Корольча, тодішнього Любицького, нині ліквідованого Рівненського і Чернігівського району. На момент окупації у 1941 році їй було 5 років. У 1943 році їй було 7 років. І це та пам'ять, яка вже є предметною і яка зберігає чимало різних деталей. Мова йде про вересень 1943 року, коли наступ Червоної армії на Дніпро відчувався і коли німецька окупаційна влада намагалася забезпечити відхід своїх частин на правий берег Дніпра. Ось тоді було видано відповідне завдання 105-й дивізії угорців, яка здійснювала на території Чернігівщини каральні акції для зачищення території вздовж доріг, які вели до Дніпра. Серед населених пунктів, які потрапили до цієї зони, яка мала бути очищена, а насамперед вона мала очищатися від за гендерним принципом від чоловічого населення, потрапило і села, в тому числі і Корольча, в якому жила моя мама із своєю мамою, тобто моєю бабусею Марією Федосівною Огнівенко. Це був початок вересня, коли до Корольчі забіг хлопець, що рухався хуторами, і з криками «Тікайте, ідуть мадяри!». Селі добре відрізняли німців від мадяр по відношенню до місцевого населення. Як би ми там не лаяли німецьких окупантів, але, ну, перепрошую за подібне, вони відрізнялися в даному випадку більшою людяністю у порівнянні із угорцями.
І мешканці села Корольча, які на той час були в селі, збиралися дуже швидко і тікали. Тікали до найближчого лісу, подалі від шляху. Таким чином вони поєдналися з мешканцями сусіднього села Тараса Шевченка. До них доєднувалися ще мешканці села Мокрі Велички, тобто такі от трикутнички. І переховувалися в тому лісі недовго. Я вже не знаю точно, оскільки про це мама ніколи не згадувала, але карателі їх знайшли. Зігнавши всіх докупи, горці вивели тих жінок, тих дітей і пострілами в повітря під ноги вони їх прогнали. В тому лісі залишилися лише чоловіки, яких роздягли і розстріляли. Після того, як мадяри попалили хутори, підпалили і Корольчу, і Тараса Шевченка, і частину Мокрих Величок, вони рушили далі в бік Любича. За декілька днів мешканці села Тараса Шевченка, яке найбільше постраждало в тому розстрілі, зайшли на місце, де були постріляні їх односельці, розгребли ту яму, забрали своїх рідних і близьких і перепоховали в селі на кладовищі, де сьогодні є там братська могила і є поодинокі могили, які залишилися від тієї трагедії. Мама розповідала, що був серед розстріляних один хлопчина, десь 13-14 років, із села Корольча, який невідомо яким чином туди заблукав. Мама не дуже любить згадувати це, оскільки ота дитяча травма залишилася і по сьогодні. І ніколи ніяким добрим словом вона не згадувала мадяїв. Вона їх навіть ніколи не називала угорцями. Це мадяри. І ми бачимо за матеріалами, які пан Віктор Моронець оприлюднив з того процесу, згадується чимало населених пунктів на території Чернігівщини, в яких, власне кажучи, чиняли злочини мадярські окупанти. Але це далеко не повний перелік. Буквально одразу по вигнанні нацистів з України і завершенні Другої світової війни була видана книжка в 47-му році, хронологічний довідник про тимчасову окупацію німецько-фашистськими загарбниками населених пунктів Чернігівської області і визволення їх Червоної армії. 47-й рік – це рік, коли відбувався процес. Ця книжка не для широкої загала була видана, але тут перелічені всі населені пункти Чернігівщини, де вказано, коли були окуповані, коли були звільнені, причому навіть не просто дата, але й години навіть стоять. Кількість спалених дворів, кількість знищених цивільних мешканців, кількість угнаних до Німеччини, кількість загиблих на тих чи інших діях. В цій книзі повно німецько-фашистських окупантів. В цій книзі нема угорців. І, як на мене, сьогодні наше завдання, якомога більше згадувати про угорські злочини. Бо це непокаране зло, це зло, яке не засуджено сьогодні, боком виходить і не тільки Україні, яка бореться за свою незалежність. Дякую. І вам щиро дякую, пане Сергію. Хочу зараз предоставити слово
Сергію Володимировичу Будко, головному спеціалісту Північно-Східного міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті. Ну, з виступом по причинам, наслідкам і хроніки подій Карюківської трагедії 1-2 березня 43-го року. Я коли прочитав дослідження пана Сергія, у мене завжди є, ну, виникають питання, наприклад, ну, до лекції навіть Тімоті Снайдера чи там Володимира В'ятровича, інших істориків. Але коли прочитав вашу публікацію, ваше дослідження, і перевіряв по безлічі документів іншим дослідженням, щирий респект за достовірність, за наукову об'єктивність, тому слово вам як провідному досліднику цієї теми. Прошу. Доброго дня. Коли ми говоримо про Карюківську трагедію, я перш за все хочу наголосити на тому, що питання навіть не в тому, що Карюківська трагедія – це наймасштабніша каральна акція, через яку загинуло близько 7 тисяч людей і спалили містечко Карюківка. Питання полягає в тому, що це ми можемо говорити про окремий вид воєнних злочинів. Воєнна окупаційна влада його здійснила. От. Що мається на увазі? Мається на увазі, що як Карюківська трагедія, так і подібні трагедії, це насамперед, коли одночасно карателі, ті, хто здійснює такий злочин, ставлять за мету вбити мирне населення, раз, і друге, знищити життєвий простір, тобто населений пункт. Оце два моменти одночасно. Тобто вбивство людей, знищення населеного пункту. І Карюківка – це дійсно класичний, найбільший в Другій світовій війні приклад саме такого виду злочин. Якщо в Україні, от дослідники Українського інституту національної пам'яті, я і долучалися історики практично з усієї України, ми порахували, що таких злочинів, як Карюківка, цього окремого воєнного злочину, злочину проти цивільного населення, було понад 670. Понад 670. Тепер щодо причин. Причини класичні, їх, як правило, якщо узагальнювати, брати і по Карюківці і по інших, дві. В першу чергу, це відплатні акції за дії рухів опору. Раз. Або могла бути друга причина, коли під час відступу окупаційних військ, значить, знищувалися населені пункти разом з населенням, це вже тактика випалення землі. Це те, якраз про що нам якраз говорив Сергій Лазаревич. От. Цей приклад цієї історії. В даному випадку ми говоримо про те, що в ніч на 27 лютого 1943 року якраз загони радянських партизан, яких очолював саме Микола Попудренко, як заступник Олексія Федорова, з'єднання Чернівецького обласного з'єднання, тому що сам Федоров в цей час був у Москві. От, і він дає команду на те, щоб розгромити цей гарнізон в Карюківці. Що звертає увагу? Дослідження показують, що привід для того, щоб розгромити цей гарнізон в Карюківці, не був якимось стратегічним. Він полягав в тому, що Феодосій Ступак, командир його взводу, у якого дружину і двох його дітей заарештували як родину партизан, і вони були ув'язнені якраз в Карюківській в'язниці, він приходить до Попудренка і просить, що треба їх звільнити. А там їх було багатенько, то заарештованих цих родин чи сімей партизан. І от Микола Попудренко дає команду, і в ніч на 27 лютого 1943 року здійснюється розгром цього гарнізону,
і залізничної станції, і був розгроблений німецько-угорський гарнізон. Наступного дня, 28 лютого, із Сновська приїхали окупанти, забрали трупи своїх людей, забрали залишки гарнізону, які знаходилися в цегляної лікарні, вони там оборонялися і зуміли відбитися. І начальник штабу 399-ї польової комендатури Бруно Бауер, він дає команду знищити Карюківку. Причому саме от з німецької прокуратури нам, коли передали в Інститут національної пам'яті матеріали щодо цього злочинця і деяких обставин Карюківської трагедії, там абсолютно чітко це була офіційна мета цієї каральної акції – помста і залякування. І, власне кажучи, тобто це цитата з документу. Це не оцінка істориків, там, дослідників, юристів і так далі. Це саме це. І от що ми бачимо? Ми бачимо, що вже 1 березня, збірний каральний загін, який очолюють якраз фахівці КАТИ зондеркоманди 4А, це та сама, яка організувала розстріл євреїв 29-30 вересня 1941 року в Бабіному Яру. Вони якраз зібрали такий каральний загін. За нашими оцінками, там десь до 300, можливо, більше було карателів. І на 20 машинах, вантажівках і плюс ще легковомашини, вони вранці приїхали в Карюківку, оточили її, почали людей збирати під виглядом перевірки документів в будинки. Зверніть увагу на цю обставину. От з 3-5 приватних будинків всіх людей заганяли в один будинок. І окремо ще в центрі міста, там знаходився ресторан, і якраз туди заводили теж під виглядом, що перевіряють документи, і там розстрілювали. І от в тому ресторані розстріляли 1 березня десь до 500 чоловік. Плюс в половині десь містечка людей зганяли з 3-4 будинків в один будинок і теж розстрілювали. Робочий день 17 годин закінчився, вони поїхали відпочивати в Сновськ, це за 27 кілометрів. Наступного дня, 2 березня, вони повертаються, знов оточують це містечко, а люди-то думали, ті, хто залишилися живі, це десь приблизно половина містечка, думали, що все, жах закінчився. От. Ні, жах не закінчився, вже дострілювали всіх, кого знайшли в цьому містечку, в тому числі вивели із церкви через дорогу, і теж розстріляли, і підпалили. Причому, коли горіла Корюківка, це була катастрофічна подія. Вдумайтеся, Сновськ знаходиться за 27 кілометрів від Корюківки. Оця заграва була видна. Сосниця. За 50 кілометрів люди бачили оці стовпи полум'я і диму. Тобто це була страшна подія. І потім 9 лютого, коли люди, ті, хто врятувався, вони взяли у селян підводи і коней, для того, щоб вони ж тікали голі босі, для того, щоб хоч щось взяти з своїх речей, приїхали колони такої невеличкої, приїхали в Карюківку, а тут карателі. Їх всіх розстріляли, вбили. Отже, ми бачимо з вами, як тут говорили, що 1290 будинків спалили, вбили майже 7 тисяч людей. І що ми бачимо? Ми бачимо, що більшого, ніж Карюківка, такого злочину на території України, на окупованій території СРСР і на окупованій насильницьким режимом окупованих країнах Європи ми більше не побачимо. Тому що, наприклад,
от така трагедія загальна відома в Європі і Франції, Радур-Сюрглан, 640 мешканців вбили, спалили це селище. Там зараз побудований меморіал, яким опікується персонально президент Франції. Лідице, 320 жертв трагедії. Жертв трагедії. Це теж загально відомо. Карюківка. Питання виникає тому, що чому Карюківка не стала національним символом скарботи, незважаючи на одностайну і, скажімо так, респект місцевій громаді, місцевій владі, вони постійно добивалися того, щоб було вшанування на державному рівні. І ми його тільки добилися разом, тобто Інститут національної пам'яті, Чернівська облдержадміністрація і Карюківська влада і громада. Питання, чому Карюківська трагедія, про неї ніхто не знав? Коли на 70-річчя приїжджали в Карюківку з київські історики, вони казали, там, ми ж ніколи не читали, не знали, що вона таке Карюківка. І от тут говорять про те, що ми теж не дуже чули, невідомо про Карюківку. Наш аналіз показує, що Карюківка була просто незручною. Просто незручною. Тому що, якщо вшановувати пам'ять жертв Карюківської трагедії, виникає завжди питання, а де були радянські партизани? Тому що їх передвипасти були за 3 кілометри від Карюківки. Вони добре знали впродовж 2 днів, коли планомірно палили це містечко і нічого не зробили. Тобто Микола Попудренка команду не дав. Чому він не дав? А тому що воно не було потрібно, це не було державної політики захищати цивільне населення. Їх намагаються виправдати окремі дослідники, політики тим, що вони в цей час готувалися до рейду на прибережну Україну. А чого ж ми тоді громили цей гарнізон? Від питання полягає в тому, що війна є війна. А коли навіть не спробували врятувати цих людей, це говорить про те, що це типовий зразок комуністичного тоталітарного режиму, для якого життя людей, цивільне населення нічого не коштує. І це, про це треба буде говорити. Ну і звичайно, що я згоден, що повна відповідальність, звичайно, на нацистському окупаційному режимі, тому що всі команди, це була військова зона окупації, причому підпорядкувалися групі армій Південь, але у неї в підпорядкуванні були війська союзника, 105-та легка піхотна дивізія. І вона мала свою комендатуру в Ніжині, і вона брала участь в всіх цих каральних акціях, і в розстрілах, і оцепленнях, і так далі. І, звичайно, що ми вважаємо, що от Німеччина, сучасна демократична Німеччина, ви ж бачите, що і посол приїжджає, і президент Федеративної Республіки Німеччини, Угорщина, на великий жаль, навіть жодної міри не показує причетність за Другу світову війну і відсутність бажання вшановувати жертви злочинів Другої світової війни. Дякую вам. І вам дякую за дуже якісний аналіз. І хочу надати слово Віктору Івановичу Моренцю, автору книги «Чернігівський процес», досліднику історії України першої половини ХХ століття. Бо, як вже зазначалося, непокаране зло повертається, тому про цей судовий процес над угорськими і нацистськими воєнними злочинцями у Чернігіві в 1947 році актуально і зараз, щоб зло не поверталося. Прошу. Добрий день. Власне, я, мабуть, після того, що чув і говорив, я зверну увагу на два аспекти цього всього. Це безпам'ятство і безкарність. Почнемо з першого. Чому безпам'ятство? Ця тема, взагалі, військових злочинів в Україні, вона якось у нас
покривалося якимись загальними фразами, якимись окупантами, якимись нашестями. Ніхто ніколи не говорив про якусь конкретику. Я, давно працюючи в архівах, звернув особливість на таку річ. У нас постійно чомусь не складуються стосунки з угорцями. Говоримо про минуле століття. Наприклад, кінець 18-го року на Україну йде окупаційна російська робоча християнська Красна Армія. В її складі йдуть підрозділи так званих інтернаціоналістів. Серед них багато угорців. І мені до рук потрапляли протоколи допитів військовослужбовців української армії, які або там дезерти, ну, не словом, потрапили до рук ЧК. І, чи правило, співробітники ЧК, ЧК або особливих відділів там армії, до яких потрапляли наші, їх питали, що ви робили з військовополоненими. Ну, от мені запам'ятався допит одного земляка, він служив у партизанському загоні отамана Павловського. Він сказав так, командирів комісарів ми розстрілювали, солдатів, росіян і українців, ну, по 21-му полі відпускали, каже, мадярів і китайців розстрілювали. Я думаю, за що ж наші хлопці розстрілювали угорців? Ну, потім зараз сиджу над цією темою, працюю, і я розумію, що угорці і тоді, в кінці 18-го року, 1918-19-20-го років, вони тут в Україні добряче начудили, але на це чомусь у нас ніхто ніколи не звертав уваги. Говорили про якусь пролітарську революцію, про якихось інтернаціоналістів, ніхто не, ніколи не говорить про їхні злочини. І от пройшло якихось 20 років, зло до нас знову повернулося за нашого безпам'ятства. Ми зараз говоримо про 43-й рік. Якщо ми навіть будемо говорити про ту саму Корюківку, ми зараз говоримо тільки про 3 дні життя цього міста, але ж коли туди прийшли в 41-му році окупанти, були знищені все єврейське населення. Тобто, якщо ми підберемо, власне, знищення населення тільки однією Корюківки, ми вийдемо за ці 6700 осіб, так, за моїми приблизними підрахунками, там мінімум 7-7,5 тисяч населення було знищено тільки в Корюківці. Коли ми вертаємося до періоду Другої світової війни, окупації України, що я звернув, працюючи в документах наших архівів. Якщо ми говоримо про Чернігівщину, перші документи, де йшло підрахунки збитків, які нанесли нам окупанти, там зазначалися угорсько-німецькі окупанти. Потім ця тема в нас чомусь зникла про угорців. Десь уже з кінця 45-го року вже були тільки німецькі окупанти. Далі, ми не говоримо про те, що крім Корюківки, у нас на території, зараз говорю тільки про Чернігівщину, було проведено 11 великих антипартизанських операцій, під час яких знищено карателями, в першу чергу угорцями, бо всю брудну роботу у нас на Чернігівщині виконували угорці. Десятки тисяч людей. Наведу такий невеликий факт, теж в архіві СБУ бачив один цікавий документ. Так от у місті Бахмачі, там станція, містом, теж була угорська комендатура. Так от у 44-му, здається, році там проводили ексгумацію, вилучили із землі 5 тисяч тіл. Робота теж угорців. Про це ніхто не хоче говорити, бо ну, для чого? Далі, ми говоримо зараз про Корюківку. Але ж в секторі відповідальності 8-го цього угорського корпусу, або його ще називають Кошицьким корпусом, це був весь північ України, етнічні землі українські на території Білорусі, Пінщина, Берестя. Там угорці теж дуже начудили. На жаль, коли працював з документами Чернігівського процесу, слідчі МГБ дуже поспішали і приважно більшість свідків із тих земель не було допитано. Тобто там згадується тільки десь по Житомирщині, здається, один підрозділ, і здається, ще щось про Берестя. Наступне. Ми забуваємо усі всі історії про те, що зробили 7-й угорський корпус, а це Прикарпаття. Тобто це Тернопільська область, це Івано-Франківська область. Чомусь цю тему теж ніхто не хоче досліджувати. Повірте, я в тих краях працював свій час, от і від старих людей наслухався, що ну не той розмах, скажімо так, те, що було в Корюківці, але вони там теж начудили. Тепер про наше презентацію. Ну, давайте ще про безпам'ятство. Люди добрі, якщо ми не будемо про це згадувати, якщо не будемо поминати своїх
які стали жертвою наших ворогів, якщо ми не помстимося, хоча б в історичному відношенні, бо я розумію, фізично ми вже помститися не можемо, тільки нагадуванням про це, те, що натворили наші вороги в Україні, це зло буде повертатись. Умовно кажучи, ми нічого нашим добрим сусідам не сказали за це. Я вже 13 років жив в Закарпатті. Повірте мені, на побутовому рівні і від місцевих угорців, і угорців з Угорщини я наслухався дуже багато цікавих речей. Інколи в мене таке було враження, що ми, українці, винні за те, коли туди прийшла совєтська армія, що там були створені табори для всіх для всього чоловічого населення у Закарпатської області, угорської і німецької національності. Наш уряд на це не звертав увагу. Всі уряди, всі президенти, нашому населенню було байдуже, бо треба какая різниця, треба відбудовувати саме головне економіка, добросусідство. На жаль, зло повертається. Ми, перепрошую, не покарали убивць Майдану. Прийшла велика війна. Якщо ми не покараємо всіх убивць, буде ще більше вбивства. На жаль. Якщо можна, там презентація була так, пана Віктора, можна, і будемо вдячні. Це, так. Це, власне, документи з наших архівів, там світлини, документи, яких я так спробую, здається, їх немає в книзі, то так, ну, можливо, буде комусь цікаво. Лаконічно прокоментувати, бо... Буду дуже намагатись лаконічно. Є інформація, що в Чернігівській області за роки окупації, тобто з вересня 1941 по вересень 43-го, було знищено угорськими і німецькими карателями 127 тисяч мирних мешканців. Ну і, в принципі... До речі, поки готуємо презентацію, я так продовжу. Коли там угорці кажуть, що нас там не було або ще щось, я передивився дуже багато протоколів, навіть української, ну просто української поліції, яка була в наших містах і селах. Так от, на кожному протоколі поліцейському стоїть печатка чи полку якогось угорського, чи комендатури угорської. Тому, коли нам там кажуть, що нічого ніде не збереглось, все збереглось, все вимагає помсти. Гортаємо. Власне, на світлині маємо угорського і офіцера Вермахту на вулиці окупованого міста. Ну, тут, правда, ще бракує словацького, хорватського і румунських старшин. Нас їх на Чернігівщині не було. Солдат угорської армії йде в брід через річку. Видно, мабуть, це наша північ України. Там горить населений пункт, який, мабуть, вони його ліквідували, знищили. Ой, перепрошую. Угорські і німецькі офіцери проводять, так сказати, консультації під час антипартизанської операції. Солдати угорської армії на фоні села, яке горить. Могили угорських солдатів десь, здається, на Чернігівщині. Ну, їх уже цих могил нема. Це імітація розстрілу, це зроблено у Сновську. З лівого боку, трошки розповім, це художник із штабу підрозділу угорської армії. Йому дали відпустку, він їде додому, в нього немає героїчних світлин, де він розправляється з мерзенними партизанами. Тому машиністку чи секретарку комендатури поставили навколішки, в неї в руках насіння, вона його лускає і дивиться на нього злим поглядом, давай вже пошвидше фотографуйте, закінчуйте цю мою муку. До речі, забув нагадати, разом із угорцями на території нашої області от такі були джигіти з донських козаків, з георгіївськими стрічками. Ми їх не знищили в 11, 12, 13 році, ці георгіївські стрічки. Вони нам зараз звернулися. От, до речі, донські козаки на Чернігівщині в Бобровицькому районі знищили село Піски. Ну, сказали, що німці. Так, угорський солдат на фоні української хати. Ну, витязь, що ми зробимо. Це список збитків, які принесла угорська окупація, саме угорська окупація на території Чернігівщини, матеріальних збитків.
перелік шкоди, вбивств, які зробили угорці на станції Бахмуч. Я щось натиснув. Це я. Ви сказали Алі, значить Аліс. Ні, можливо, це там. У вас все нормально. Акт судової експертизи, акт судової експертної комісії по Корюківці. Це теж із архіву СБУ. До речі, нам щось говорили про списки загиблих. Так вони в архіві СБУ лежать. Все порахували. Теж дуже цікаві документи про Берестейщину. Там просто угорець розповідає, якому підрозділі служили, що, і що вони витворяли. Село Карпилівка недалеко від Києва на Десні. Те ж саме. Довідка і що він подавав. Тобто це з матеріалів слідства. До речі, я коли працював... Я про ці події дізнався відверто в 92-му році. От оцей чоловік їздить до нас спиною, він мені про них розповів. Це чоловік, співробітник управління Закарпатської МГБ, був тут, в Чернігові, з делегації чотирьох співробітників, вони були прикладачами на процесі. Тобто воєнний трибунал, він учасник? Він учасник, він мені розповідав, і я ще потім у 14-му році нього брав про це інтерв'ю, записав на відео. Так що, якщо у когось виникнуть якісь побажання, можемо тему продовжити. Біля міста Холмів розкопана могила наших людей, яких розстріляли мадяри, прив'язали до стовба. Ексгумація. Це із газети «Радянська Україна». Пардон, я так не люблю «Радянська Україна». «Совєтська Україна» про судовий процес в Чернігові. Він широко був... Добре. Все добре. Щиро дякую, пане Вікторе, за докладну розповідь і презентацію. Зараз слово хочу предоставити, якщо є на зв'язку, Євгену Єхимовичу Захарову, директору Харківської правозахисної групи, члену управління Міжнародного товариства «Меморіал». Чи є пан Захаров? Так, я є. Буду щиро вдячний за правову оцінку і можливість притягнення до відповідальності воєнних злочинців Другої світової і сучасної російсько-української війни. Бо саме цією тематикою по воєнним злочинам і ваша команда займалася, і взагалі високо оцінюю рівень правозахисту вашої організації. Щирий респект. Прошу. Дякую. Добрий день всім. Я дякую за запрошення взяти участь у цій дуже цікавій для мене зустрічі. Дуже цікаві, оскільки мене завжди ті проблеми, які пан Маринець зазначив, безпам'ятство і безвідповідальність, це саме ті, я б сказав би, ключові проблеми, які дуже серйозно взагалі заважають українському поступу. І, між іншим, саме ці проблеми, їх можна прилічувати серед інших причин тої війни, яка триває зараз, якщо подумати над цим більш-менш глибоко. Скажімо, дивіться, злочини комунізму не були засуджені, як відомо. Вони були засуджені тільки в країнах Балтії, де в Естонії пройшли низка процесів над тими, хто організував естонські депортації 49-го року. І на лаву підсудних тоді потрапив, між іншим, двоюрідний брат тодішнього президента Естонії Лінарта Мері, з цим же прізвищем Мері, який був героєм Радянського Союзу і який організовував ці депортації. Він був вже дуже старий, 90-ті роки, але отримав великий термін покарання. Тут це було. Але в Україні цього не було зовсім. Жодного процесу, де злочин був названим злочином, була йому дана правова кваліфікація, його не було. І такого більше не було не тільки в Україні, тим більше в Росії і в інших країнах колишнього СРСР. І хочу одразу зауважити, що в цій історії, у Корюківській трагедії, можна ставити питання про відповідальність і
про злочин з боку керівництва СРСР, оскільки загалом ця настанова не рятувати цивільне населення, коли його знищують окупанти, німецькі, в даному випадку німецькі і угорські, це саме по собі злочин. І це треба розглядати як злочин, між іншим. Але цього не було зроблено, і ми сьогодні кажемо про безвідповідальність. А коли злочин не зазначений як злочин, було абсолютно правильно сказано, він повертається знову, про нього не пам'ятають, і все це повторюється, і повторюється, і повторюється. Тому, як це не наївно звучить, але ну, я вважаю, що давно говорили про необхідність Міжнародного трибуналу про засудження злочинів комунізму, які так і не були засуджені в СРСР і в інших країнах також. Далеко не все засуджено. В тій же Польщі, скажімо, і в країнах Балтії, і в Чехії, і в тій самій Угорщині, між іншим, 56-й рік не засуджений. І так далі. Тому що якби це було зроблено в свій час, коли це ще було актуально, коли ще були живі виконавці цих злочинів на початку 90-х, тоді, можливо, не було б тої війни, яку ми бачимо зараз. Оскільки тоді на той хвилі загального підйому, загального інтересу до політичних репресій, які скоювалися в Радянському Союзі, до бажання знати правду про них і до бажання засудити це, коли виник меморіал, власне, у кінці 80-х років. Саме тоді можна було все це, так мовити, за рахунок такого гатунку процесів судових, підняти це, надати інформацію про це, розповсюдити її і утвердити у свідомості думку, що комунізм був злочинним режимом. Цього не було зроблено, а тепер ми прекрасно бачимо, що буває в країні, коли у неї до влади приходить гибня. Нічого іншого бути не може, як те, що сталося в Росії. Ну от, це така прелюдія. І я би, між іншим, якщо говорити в контексті Карюківки, то якщо справді думати про такий процес в майбутньому щодо засудження злочинів комунізму, який, безумовно, буде багато в чому символічним, хоча там є і деякі реальні, зовсім не символічні речі, то в його межах можна було б розглядати відповідальність радянського керівництва от саме за бездіяльність у питаннях рятування мирних жителів під час нацистської окупації. Це є злочин, і це можна довести, що це злочин, це можна розглянути на різних історіях такого гатунку, де Карюківська трагедія є однією з такою, ну не однією, а просто найбільшою. Але такого було дуже багато, і це можна було б зробити. Між іншим, коли я кажу, в чому є сенс в цьому процесі не тільки символічний, ось у чому. Ну, не дуже відомо, що під час 32-33 року кількість політичних репресій дістала 200 тисяч. Це було вдвічі більше, ніж за два попередніх роки, і вдвічі більше, ніж за два наступних роки, 34-35. За рахунок чого? За рахунок того, що жорстоко переслідували тих управлінців на селі, які намагалися дати хліб селянам, щоб вони не вмерли з голоду. Саме за це їх жорстоко переслідували, і розстрілювали, і сажали на великі терміни покарання, і так далі. Так от, більша частина з них не реабілітовані досі, бо ніхто цього не став розглядати, оцей
32-33 рік. І судовий процес, який би розглядав би саме злочин геноциду відносно цієї історії, відносно штучного голоду на Україні в 32-33 році, водночас дав би можливість повернути чесне ім'я тим, хто був тоді засуджений за свої дії, які не були злочинними зовсім. І можна було б цих людей згадати, їх імена написати і реабілітувати тих, хто не був до сьогодні реабілітований. Це так, просто ще одне зауваження. Такій аудиторії мені дуже хочеться це зробити. Тепер щодо відповідальності за Каюківську трагедію, за інші злочини, які були скоєні під час Другої світової війни угорцями. Ну тут ситуація доволі песимістична. Ну, по-перше, я скажу, що оскільки угорці за ці злочини вже були засуджені, все ж таки був процес 47-го року. І про це було сказано, і якісь покарання вони там отримали. За злочини книжка «Марнця. Чернігівський процес», про судовий процес 41-го року, де також були угорці засуджені. Це потім їх реабілітували, але спочатку вони були засуджені. Тобто ці злочини вже були розглянуті. А є відомий правовий принцип, що за один і той же злочин можна карати двічі. Тобто за ті злочини, які вже були розглянуті в суді, вдруге їх розглядати в суді не можна. Це перше, що я хочу зауважити. Друге, коли ми кажемо про воєнні злочини, ну, слід зауважити, що є фундаментальний принцип права, принцип заборони зворотної сили закону, що не можна притягнути до відповідальності і піддати суду людину, яка скоїла злочин, який в момент скоєння не був визнаний як злочин законом, І тому це робити не можна. Принцип заборони зворотної сили закону жорстко закріплений в українській конституції, в її статті 57, і жодних виключень з нього немає. Він також закріплений в 3-4 статті Кримінального кодексу. І його не можна обійти, так би мовити, на рівні ординарного законодавства і на рівні Конституції. Що тут треба було б зробити, щоб взагалі... А чому я про це кажу? Поняття воєнних злочинів сучасне з'явилося вперше в Нюрнберзькому процесі в 45-му році. Пізніше це Женевські конвенції 49-го року, 4 Женевські конвенції, ще пізніше протоколи до них, які складають основу міжнародного гуманітарного права. Права війни, і це йдеться про порушення звичаїв війни. Історія, про яку ми кажемо, вона була 43-го року. Виходячи з цього принципу, що навіть якби ми мали можливість притягати до відповідальності, навіть символічно, тих, хто скоїв цей злочин, ну, нам законодавство повинно це дозволити. Але ж ми не можемо, так би мовити, використовувати правові акти, які були прийняті після того, як це сталося. З вашого дозволу, можна питання? Пане Євгене. Геноцид 48-го року. Коли ми кажемо, що Голодомор геноцид, зараз, одну секундочку. Коли ми кажемо, що Голодомор був геноцидом, Голодомор був в 32-33 році, а конвенція про геноцид 48-го року, само слово геноцид було вигадане і введене в оборот в 44-му році Рафаелем Лемкіним. Тут є вирішення цієї проблеми. Зараз я скажу, але спочатку питання ваше. Дякую за якісну юридичну оцінку. Я все ж таки хотів у вас уточнити. Як відомо,
угорські військовослужбовці брали активну і масштабну участь в Голокості. Тобто близько 100 тисяч єврейського населення тільки Закарпаття було або покарано, або депортовано в нацистські концтабори, в Польщі, в Німеччину, по Україні, по Білорусі, і в самій Угорщині дуже багато, різні оцінки до 300 або 400 тисяч єврейського населення було ліквідовано або депортовано до таборів, концтаборів. Чи можемо ми разом з державою і народом Ізраїля притягнути також і за ці випадки етноциду і голокосту, і геноциду, бо фактично ми з вами колись згадували про приклад, коли ізраїльська спецслужба Моссад воєнного злочинця Айхмана викрала і привезла в Ізраїль і відмінила на одну добу, на один день закон про заборону страт і стратила воєнного злочинця. І знову ввела в дію закон про заборону страти. От так гибко діє, коли от такі масштабні злочини і дуже криваві кати в цих ситуаціях. Можна короткий коментар, буквально півхвилини, бо у нас вже час. Будь ласка. Ізраїль міг так зробити, тому що в Ізраїлі немає конституції, і в них оцей закон, оцей принцип заборони зворотної сили закону не діє. Тому вони могли це зробити і покарати Айхмана за злочини, які були скоєні задовго до створення держави Ізраїль і прийняття законів, власне, за якими його і стратили. В Україні, щоб ми могли притягнути, так би мовити, заднім числом, щоб була ретроактивна дія всіх цих нових, новітніх правових інститутів, треба, необхідно просто імплементувати другу частину статті 7 Європейської конвенції, яка є внутрішньою частиною українського законодавства. І відповідно пакта ООН про громадянські політичні права, статті відповідної, та йдеться, що принцип, перша частина 7 статті, це власне це принцип заборони зворотної сили закону, а друга частина стверджує, однак це не заважає притягнути до відповідальності за діяння, які вважалися злочином цивілізованими націями, виходячи із загальних принципів права. Дякую. Це формулювання другої частини, воно фактично, якщо воно буде введене в Конституцію і в українське ординарне законодавство, тоді перепони для того, щоб визнати і Голодомор геноцидом, і решту інших злочинів комунізму визнати геноцидом чи злочином проти людяності, піде, і це необхідно зробити. Щиро дякую, пане Євгене. І просто хотів нагадати, що дійсно багато угорських військовослужбовців, якщо чесно, є цифра 329 тисяч угорських військовополонених перебували в таборах МВС СРСР з 45 по 50 були відпущені в Угорщину, тобто близько 3 мільйона бійців угорської армії, які свій час воювали, в тому числі в першу чергу на наших теренах, і білоруських, або трошки російських. Дуже мало було засуджених, але от в мене цифра
477 осіб засуджено до смерті, вироки виконані щодо 189 осіб. В 47-му році в Чернігіві, в військовому трибуналі, жодний не був, як, з смертної кари не було винесено. Ну, тоді було обмежено. Тому, в принципі, я би хотів надати слово Віталію Огієнко, кандидату історичних наук, який якраз спеціалізується на темах з тоталітарних режимів щодо репресій, голодоморів, ну і інших масштабних злочинів. Це головний спеціаліст відділу аналізу тоталітарних режимів Українського інституту національної пам'яті. Тема, яким має бути новий пам'ятник у Корюківці та при чому тут Буча? Актуальна. Прошу. Добрий день, дякую. Я говоритиму тезово і в більш загальному ключі, і доповідь моя стосуватиметься більше пам'яті, а не історії. Так, і хотів би я розпочати із найбільш популярного візуального образу Корюківської трагедії, який ви можете побачити на презентації. Це пам'ятник, який розміщений у Корківці. Одна тільки ремарка, ну така. Наскільки я розумію, взагалі в світовій традиції щодо таких подібних подій, вбивства масового, використовується здебільшого термін різанина, масакр буквально. В даному випадку ми використовуємо традицію. Я розумію, чому. Трагедія, тому що існує традиція відповідна. Але все-таки, да, слово «бійня» або «різанина» більше підходить, і це відповідає світовим таким тенденціям і практикам, як називати подібні події. Окей. Отже, ми маємо цей пам'ятник. Це витвір мистецтва. Він був споруджений в 77-му році за пізнього Брежнєва. Скульптор Інна Коломій, це український радянський скульптор, куб, який складається із чотирьох барельєфів. Ну, ви можете... Дивіться на нього, да, дуже коротко, да, на що б можна було увагу зосередити в цьому пам'ятнику. 8 жінок, 6 чоловіків, 4 дітей, одна немовля, 2 автомати і одна рація. Ну, там дівчина зображена, да, мається на увазі, що вона учасниця, мабуть, партизанського цього загону, і вона з рацією зображена. Висновок – це радянський пам'ятник, зрозуміло чому. Да, він відповідає абсолютно радянському наративу, він відповідає радянському канону, і він, ну, якщо на нього подивитись, то транслює, в принципі, декілька меседжів. Перший меседж – це єдності комуністичної партії, Червоної армії і народу. І другий меседж, який домінуючий, це тема героїзму. Тобто цей пам'ятник говорить про героїзм радянських людей у боротьбі проти нацизму. Існують і травматичні його такі елементи, і вони представлені в першу чергу малими дітьми, пораненою жінкою. І коли ви от подивитесь, наприклад, там збоку маленький хлопчик в такому в образі плода, да, в утробі матері, дуже сильний, да, і це дуже сильний, так мовити, травматичний образ. Але так чи інакше, це радянський пам'ятник, який транслює радянські цінності. І якоюсь мірою це, бачите, посол Німеччини, наприклад, біля цього пам'ятника, і якоюсь мірою це, так би мовити, виклик і вимагає. Ну, і, тобто я не прошу вас мислити от тільки про цей пам'ятник, але подумати фігурально, так, загалом про радянський наратив Великої Вітчизняної війни, який все ще великою мірою присутній у суспільстві, да, і який вимагає реакції і якоїсь відповіді. Яка може бути ця реакція? Ну, найпростіше, звичайно, найпростіше – це забути. Так, але... Забути про 9 мільйонів українців, які загинули, 9-10 мільйонів, які в війні. Це означає також віддати Росії цю пам'ять. Я думаю, що це не варіант. Наступний варіант – це треба витворювати свій наратив, да, і будувати свій український пам'ятник, зокрема в Корюківці. І в інших місцях. Так?
І для того, щоб от помислити і подумати, як це можна зробити, я от пропоную все-таки подивитися на ту саму Крюківку, тому що це найбільш, так би мовити, найбільш відоме місце пам'яті про Другу світову війну в Україні, найбільш успішне місце пам'яті, тому що про нього найбільше згадок у медіях, так воно більш популярне, ніж багато інших місць. І коли ми подивимося на те, що відбулося в Крюківці за останні 10 років, то ми побачимо ось такі пам'ятники, ми побачимо поховання, про що вже згадували сьогодні, так, ми побачимо панахиди, ми побачимо такі великі хрести і каплички. Це традиційний український спосіб вшанування пам'яті загиблих людей. Він це є візуально не дуже сильно, наприклад, відрізняється від Голодомору. Або візуально, я думаю, не дуже сильно відрізняється, наприклад, від отаких місць масового поховання сучасної війни, наприклад, Бучі. Українці традиційно ставлять каплички і традиційно ставлять хрести на таких місцях. І, власне, а що таке Крюківка? Крюківка – це та сама Буча. Ну, от навіть ви подивіться, і в тому випадку, і в першому, і в другому це була каральна акція угорців, німців і, відповідно, росіян. Різниця тільки в тому, що ЗСУ прийшла на допомогу, да, жителям Бучі, і тому ми маємо 430 жертв. Радянські партизани не прийшли. І коли от ми поставимо питання, який пам'ятник, новий пам'ятник має бути в Крюківці, то для мене, підсумовуючи, вже ось такі три моменти видаються важливими. І перший – це дуже непросте завдання. Так, непросте хоча б тому, що за ці 30 років української незалежності не так багато місць пам'яті, присвячених Другій світовій війні, з'явилися. Не так багато пам'ятників виникло. Мені от, на думку, спадають тільки пам'ятники, присвячені Степанові Бандері, але це трошки інше. Це героїчний пафос, це трохи інша історія, там простіше. А більше, от навіть так, важко згадати. Можливо. От навіть чому так і досі немає ніяких меморіальних об'єктів, присвячених Небесній Сотні. Справа ж не в грошах, і в першому, і в другому випадку. І це складно. Да? З Небесною Сотнею зрозуміло, бо не так багато часу пройшло. Такі речі меморіальні займають багато часу. 10-15 років – це нормально для них. Але 30 з часу незалежності до даного моменту – все-таки це забагато. Так? І от другий момент – це те, що цей новий український пам'ятник Крюківці не має бути схожий на той гарний і все-таки мистецький витвір, який зараз стоїть в Крюківці. І він має бути інший, і він має інтегрувати всі ці безкінечні українські хрести і каплиці, так чи інакше. От меморіал Голодомору в Києві – це спроба цієї інтеграції, як автор це бачив. І третій момент, от для мене, скажімо, знаєте, найбільш загальний, що характеризує Другу світову війну загалом, що визначає от український вимір і досвід цієї війни, так чи інакше, це те, що перед українським населенням тоді, починаючи з того самого Голодомору, було тільки одне завдання. І так чи інакше було це завдання – вижити. І ці люди, вони вижили, вони виконали свою місію. І в цьому ключі, от коли ми порівнюємо сучасну війну і Другу світову, велика різниця. Величезна різниця, ці події зовсім не схожі. Можна сказати, що да, що і мета України зараз вижити так, але в першу чергу Україна зараз бореться. Мабуть, в другу чергу живе і вже потім виживає. І оце велика різниця, да, між тими подіями і нинішніми подіями. Дякую вам за увагу. І вам щиро дякую, пане Віталію, як співголова Фонду пам'яті Небесної Сотні, який поставив близько 15 пам'ятників небесним і захисникам України.
питання меморіалізації і вшанування пам'яті героїв і жертв вкрай важливе. І як вже згадували, те, що ваш інститут працює над концепцією національного пантеону героїв і видатних земляків України, ну, а по областям кожного краю, цю планку пізнання своєї історії і локальних подій в своїй місцевості, це надважливо. Тому, в принципі, хотів ще нагадати, що Україна втратила в війнах з Московією, з Російською імперією, з Радянським Союзом, а тепер втрачає з Російською Федерацією в сучасній війні більше, ніж з усіма іншими сусідами разом взятими, ну, протягом всіх століть. Екзистенційний ворог. І що цікаво, Угорщину, угорців, ну, в якійсь мірі це теж з нами об'єднує, тому що в Першій світовій саме Австро-Угорщина втратила з Російською імперією, і в Другій світовій з війнах з Радянським Союзом, де наших земляків, ну, і угорців, ну, призивали примусово, принаймні переважно. Тому от такий фактор, бо історію треба знати і популяризувати, щоб не було от таких викривлень, і деміфологізація вкрай важлива. Хочу надати слово Олександру Акулічу, науковому співробітнику Конотопського міського краєзнавчого музею імені Лазаревського. Тема виступу – «Конотоп як центр антипартизанської боротьби. Участь колаборантів в Карюківській трагедії». Пане Олександре, якщо ви на зв'язку, будь ласка, лаконічно, бо мало часу залишається. Доброго дня, якщо чуєте. Так. І якщо можна, щоб показати екран. Запускайте. Так, вас видно? О, є, супер. Да, ну тут я трошки так накидав, по тому що як, чому Конотоп, якраз оце 399-та жандармерія, яка була із віддана наказ із Конотопу, тому що Конотоп був великим вузловим центром ЖД. Також був, як представлений зараз на слайді, аеродром Конотопський. Ну і ті люди, які перебували в Конотопі, той же самий 41-й рік, це Попов, вересень 41-го, якого захватили під час Київського котла. Потім Кесельрінг, Альберт Кесельрінг, командуючий вторим флотом Люфтваффе. Він, хоч у нього ніде не згадується у його мемуарах перебування у нас, але як є дві світлини, які будівлі залишилися у нас в місті. Також по кількості полонених, виходить, у нас у місті. І чому колаборанти? Тому що більшість українського населення, ті, що українці з ближніх поселень, вони були відпущені німецькими військами. Як бачите на фотографії Конотоп 42-й рік Хіві, ми бачимо в основному монголоїдної раси. Дуже велика кількість полонених Червоної армії було із Середньої Азії у період із 41-го по 42, по 43-й рік. З вересня по вересень більше 75 тисяч військовополонених пройшло через Конотоп. Під Конотопом була сформована 205-та школа Абвера, яка формувала із місцевого населення, а також із військовополонених диверсантів. Чому вони охотно йшли на співпрацю? Тому що за першу осінь 41-го року загинуло більше 19 до 25 тисяч військовополонених від голоду і тих же самих, як сказати, умов перебування у концтаборі. Це також це все фотографії Конотопу, іменно представлені військовополонених.
Також були мною знайдені цікаві фотографії, це по залізничний вокзал Конотоп, угорські та німецькі офіцери, літо 42-го року. Це третя наша платформа. На жаль, вона була не підписана, і по тим личкам і статурі це було в мене предположення, чи це Геза Лакаташ, командуючий 2-ю армією, але він, скоріше всього, це не він, це Густав Яні, який із 40-го по 43-й рік був командуючим 2-ї венгерської армії, яка іменно й приймала участь у трагедії в Корюківці, тому що 105-та легкопіхотна, вона була підпорядковалася 2-й венгерської армії. Так як, ну, як центр Конотоп антипартизанської боротьби були знайдені мною на зарубіжних форумах деякі світлини із альбома першої моторизованої дивізії СС. І як ми бачимо, Конотоп і Конотопу підпорядковується Мінськ, Київ, а в Конотопі розміщуються самі головні їхні штабні установи цієї першої дивізії. Це вони якраз розміщувалися із грудня 41-го по березень 42-го року. Шукаючи у інтернеті, в архівах, дуже мало інформації знаходив по цей період, але якщо брати до уваги, що навколо Конотопа, та й же саме Путивлі, той же сама Корюківка була центром формування партизанських загонів Федорова, що саме таке, як там, де він формувався, там і не захистили. І ми бачимо, що ще є одна також фотографія, і що від Конотопу, і все йде вдоль залізниці. І одним із таких, як сказати, головних задач угорської армії мадяр, це було захист залізничних сполучень. І з тих директива номер 10, яка була надана Гонвіду, получається, в них прописувалося в цій директиві: слідом за поразкою партизанських загонів має бути сама невблаганна і безжальна відплата. Немає місці поблажливості, милосердя, жорстокості. У кожного забирає бажання надалі приєднуватися до партизанів чи підтримувати їх. Самі ж партизани милосердя і жалісті могли б прийняти це за слабкість. Взяти їх у полон партизанів, піддавши у разі потреби опитуванню, тут же на місці треба прикінчити, розстріляти. Або для залякування десь у найближчому селі публічно повісити. Також ми повинні чинити із викритими помічниками партизанів, які потрапили в наші руки. Важливо, щоб про відплату над партизани дізналися набагато більше верстви населення. Це один із таких рядків цієї 10-ї директиви. Ми бачимо, що вона як показує те ставлення угорської армії до населення і до військовополонених. Військ, виділених для несення служби, охорони і зайнятих в східних областях, вистачить для використання завдань лише у тому випадку, якщо будь-який опір буде ліквідовуватись не шляхом судового покарання винних, а розповсюдженням з боку окупаційної влади такого страху і жаху, який відбувається у населенні, будь-яке бажання до протидії. Командувачі повинні шукати кошти для забезпечення порядку в районах, що охороняються, не запитуючи нових охоронних частин, а застосовуючи відповідні драконівські методи. Це із цієї директиви. Ну, тут дуже багато таких є в мене вибірок. І, наприклад, навіть по Путильському районі у одного із... Зараз я скажу... Цитата генерал-майора Кароя Богані від 25 червня 1942 року, в якому поняття винищення присутнє цілком певним чином. У мене склалося враження, що
прочісування лісів, що протягаються на захід від Путивля, не дало результатів, тому що частина партизанів живе на навколишніх селах і постійно, маскуючись під мирне населення або періодично туди тікає з лісу. Тому Яцине, Черепове, Іванівське, Сесуліне та подальші навколишні села навколо Путивля, які має визначити 32-й піхотний полк, підлягають спаленню, а все чоловіче населення від 15 до 60 років винищені. Ми бачимо іменно такі наративи мадярської армії, як вже було зазначено. Сергієм Лаєвським. Я також заставив свою прабабусю, вона 95-го року народження, і вона згадувала, що, да, каже, мадяри було це хуже, ніж німці. І більшість таких їхніх подій, тих їхніх, якщо взяти по навіть Сумщині, Бахмач недалеко від Конотопу, і як вже було зазначено Віктором Моріцем, що знайдено більше 5 тисяч тіл, то, я думаю, таких поховань дуже велика кількість, в яких приймала іменно мадярські військові злочинці. Саме цікаве, що це на слайді Бруно Франц, начальник штабу 399-ї головної польової жандармерії, і генерал-лейтенант Золта, а для ПАП, командуючи 105-ї угорської легкої піхотної дивізії, ті, які іменно приймали участь у відданні наказів та виконанню. Такі в мене ще раніше попалися документи по нашим місцевим людям, які вступали у школу Абвера. І в цих списках є дуже велика кількість людей, які по національності русські, але вони в основному засуджені за те, що вони приймали каральні, в каральних акціях іменно в 399-й польової жандармерії. Тобто, вибачаюся, Олександре, це і угорці, і русські, які в поліцейських чи жандармських підрозділах брали участь в каральних акціях. Я щиро дякую, бо у нас вже зовсім мало часу. Я надам ваші контакти колегам з Конотопського музею, і щоб обмін інформацією, матеріалами був. І сподіваємося на подальшу співпрацю. Щирий респект. Хочу слово надати вашому колегі Шамілю Акчієву, науковому співробітнику Конотопського міського краєзнавчого музею імені Лазаревського. От Конотоп під час Карюківської трагедії. Шаміль, ага, ви на зв'язку? Будь ласка, дуже ємко, буквально 3 хвилини тезисно. Радичев Шаміль Мулавович, науковий співробітник краєзнавчого музею. Я хотів би показати от книгу, яка була випущена за сприяння голови Державної архівної служби України Ольги Петровни Гінзбург у 2012 році. Називається «Конотоп. Під час німецько-фашистської окупації. Трагедії подвиг». І от якраз і в цьому збірнику дуже багато документів, які стосуються цього періоду, 41-43 років. І от хотілося б сказати, що доповнити трошки те, що сьогодні було сказано відносно Чернігівського процесу. На Чернігівському процесі якраз був засуджений та людина, яка керувала 105-ю легкою дивізією, Золтан Йоган Алда Папа. І от що цікаво, коли була акція, яку вони проводили у Карюківці, тоді було Байеру Бруно Францу було 55 років, так? А помер він в 61-му році, було 73 роки, коли він помер. Інша людина, яка якраз, про яку ми з вами постійно кажемо, той самий Золтан Алда Папа, він, йому було тоді під час цієї акції, якою проводилися, 48 років було йому. І він так, коли був засуджений у Чернігові, то зрозуміло, що його не розстріляли, його не стратили, тому що він був відправлений так само, як і всі інші, які були 13 угорських та 3 німецьких злочинця, були засуджені на 25 років
і відбували покарання у Воркутинському таборі. У Воркутинському таборі цей Золтан, він навчився російській мові, 7 років її вчив. Після цього був, самі знаєте, за наказом Хрущова, цих злочинців, які були німецькі, угорські, їх після цього році звільнили, відправили на свою батьківщину. Можливо, він на свою батьківщину не поїхав, тому що, допустимо далі, що він був в Індії, займався індуїзмом, і потім, вже останні 7 років свого життя, він погано бачив. Але, що цікаво, коли був цей процес у Чернігові, так написано в документах, що він не подав помилування, на помилування, і просив вибачення з якого одного боку. Тобто він не вибачався, він просто вважав, що він зробив неправильно, коли відбулася Корюківська трагедія. Помер він у віці, якщо німець помер у віці 73 років, цей Золтан, він помер у віці 92 років. Помер він у Гаазії, куди якраз, ви самі знаєте, повинні всі злочинці бути відправлені після всіх трагедій, які на території України робиться. Помер він у Гаазії, і, що цікаво, він вважав, що, ну, я думаю, що він так, ми так вважаємо, що свого роду можна сказати, Бог шельм метит. Тобто Гаага – це місце, де повинні були бути покараними. А що цікаво, в цій книжці, яку я вам показував, там написано, що за розвідданою партизан в кантопі розміщено в будівлях парку, які знаходився біля залізничного вокзалу, поранених німецьких і угорських солдатів було, які були поранені, 1000 козаків, як написано, зрадників, і 200 мадярських солдат. Якраз ці мадярські солдати якраз, можливо, і брали участь у тому, що було знищено населення Корюківки. Я хотів би сказати, що оце те, що у нас зараз дуже цікавий захід відбувається, це для нас цікаво. Чому? Тому що у нас в нашому місті проводиться кожного року канотопське читання. Я запрошую всіх учасників нашої конференції взяти участь в наших канотопських читаннях. Щиро дякую. Щиро дякую, Шаміль Ага. Ви як людина з Криму от згадали. Да. Вибачаюсь, слышно, так? Белакун, який в Угорщині очолював компартію і робив там контрреволюцію 100 років тому, тобто в 19-му році, він прославився і воєнними злочинами в Криму в 18-му і 20-му, 21-х роках. Тому зараз ми, завершуючи наш захід, останнє слово надаю буквально одна хвилина з вашого дозволу Андрію Науменку, який є старшим науковим співробітником Корюківського історичного музею, підсумувати буквально одна хвилина, бо, як ми знаємо, 1 березня не тільки 80-та річниця Корюківської трагедії. Саме завтра парламент Угорщини буде розглядати вступ Швеції і Фінляндії до НАТО. І питання до позиції наших західних сусідів за всі оті чудові події, як пан Моренець згадував, на теренах України і Білорусі в роки Другої світової, так і теперішню позицію дивну, яку ми всі також знаємо. Будь ласочка, одна хвилина, бо тут вже нас просять дедлайн. Дякую. Доброго дня, шановні. Вітаю. Так, хочу сказати, мене добре чутно, перепрошую. Так, супер. Так, чутно, так? Так. Так, хочу сказати, що стосовно, як вже було сказано, стосовно цивільного населення, угорські вояки перевершували навіть німецьких, це неоднозначно, неодноразово зазначалося. У своєму щоденнику німецький міністр пропаганди Йозеф Геббельс зазначав, що умиротворення сіл угорцями означало те, що після їхнього умиротворення в селі вже нікого не залишалося. Як свідчили угорські командири, частина, це як Бела Шафрань,
частина солдат були вже морально розкладені і фактично використовували службове положення у власних корисливих цілях, а решта солдат під їхнім впливом розкладалася. Хотів би ще зазначити, що угорська окупаційна влада до українських земель була дуже нещадною. Це, до речі, зазначає угорський історик Тамаш Краус. Те, що робили угорці, він визнає як геноцид на радянських, в тому числі і на українських землях. Хочу також ще відзначити, що радянська влада пізніше замовчувала участь угорців у геноциді на землях Радянського Союзу, тому що Угорщина була вірним союзником СРСР, ну, крім 56-го року. В 91-му до 92-му роках ми знаємо, що Російська Федерація реабілітувала угорських військових злочинців, і це дало підставу потім угорському вищому військовому суду також реабілітувати верхівку військових, що були засуджені або в Угорщині, або в Радянському Союзі. Щиро дякую за конструктивний висновок, за участь. Вибачайте, що от такий дедлайн по часу. Всім учасникам великий респект і працюємо над тим, щоб Україна завдяки своїй потузі і Збройним силам України і підтримки союзників скоріше перемогла наших екзистенційних вороженьків, в тому числі і у графінських на сході, і тих колаборантів сучасних посеред і наших теренів. Успіху! Слава Україні!